За результатами перевірки було виявлено, що транспортний засіб не розмитнений та не поставлений на облік на території України. Відповідно, дане порушення розглядається як порушення законодавства України нерезидентом. Відповідно, винесено штрафну санкцію у розмірі 17 тисяч гривень за порушення вимог статті 57 Закону України про автомобільний транспорт. Було роз'яснено перевізнику, було роз'яснено, що транспортний засіб не має права бути використовуватись в комерційних цілях на території України. Перевізник будемо надіятися, що зрозумів, буде проведено повторну перевірку стосовно усунення порушень. Тому стосовно порушення ліцензійних умов, питання вже буде розглядатися, як я думаю, з нового року, коли буде відмінено мораторій на проведення планових та позапланових перевірок.